А ви б хотіли повечеряти в Теслі? І ні, я не про картоплю фрі на Макдрайві в салоні авто. Тесла відкрила власний заклад харчування в Голлівуді. Ресторан працює цілодобово і може вмістити більш ніж 250 людей. Крім класичної американської їжі, заклад пропонує різноманітні сувеніри, пов'язані з компанією Тесла. На дворі розташовані два велетенські екрани, де гості можуть дивитися кіно, а попкорн їм подає робот Optimus. До того ж, тут є 80 зарядних станцій для електрокарів. Як вам? Діліться в коментарях.